150 тисяч на свою справу. У Верховній Раді вигадали, як повернути в Україну трудових мігрантів. Пропонують давати гроші на власний бізнес. Чи спрацює ця ідея? Розбиралася Ксенія Привіденко. Це наша українська креветочка, вирощена в Україні. Вона взагалі вона йде як малазійська, на неї говорять. Красені краби. Це такі краби в нас. Олександр працював за кордоном, потім повернувся в Україну, воював на Донбасі. Після поранення відкрив власний бізнес. Якраз інвалідні кошти прийшли, та ж там держава виплачувала. Ну, а що їх проїсти, прогулять? Ні, ну, їх треба куди-то було вкладувати, щоб вони працювали. Нині вже 2 роки на власній фермі розводить креветок, раків і крабів. Каже, розпочинати власний бізнес – справа не з дешевих. 300-350 тисяч на обладнання гривень. Таких, як Олександр, в Україні одиниці. Більшість заробітчан свій статус змінювати не прагнуть. Трудова міграція українців є циркуляційною. Тобто люди виїздять на обмежений період часу, на 3 місяці, на 6 місяців, працюють там, заробляють кошти та повертаються в Україну. В Україні вже склався прошарок населення. Це приблизно 13-16% від усього населення України, які їдуть, працюють за кордоном і чи повертаються, чи залишаються за кордоном і забирають свої сім'ї. Тож заманити своїх додому в парламенті хочуть грошима. 150 тисяч на власний бізнес тим, хто повернеться з-за кордону. Утім, підприємці кажуть, сума мізерна. Для того, щоб розпочати власну справу, тим більше у нинішній період, коли ковід, коли війна, коли все це в Україні робиться, ну, реально цього замало. Ну, тебе ж ніхто не питатиме, наприклад, що у тебе немає збуту. Чому? Та тому, що кордони закриті, ти за кордон не можеш відправити свій товар. Економісти твердять, грошей може вистачити хіба на найпростіший бізнес. Можна відкрити торговельне місце, закупити товар і потім торгувати цим товаром. Тобто можна створити одне робоче місце в сфері торгівлі. Не в Києві, а в маленьких містах, в селах. Та навіть цей шанс матимуть не всі. На фінансування програми планують виділити 108 мільйонів гривень. Рахуємо, виходить, 150 тисяч на власний бізнес зможуть отримати лише 720 людей. Якщо порівняти це з оцінкою трудової міграції загалом, яка зараз складає від 3 до 5 мільйонів осіб, то це, звісно, капля в море. Але це перший крок, який, на мій погляд, потрібно, необхідно робити. Бо якщо подивитися на дані від Польщі, у 2019 році майже 5 тисяч українців започаткували власну справу в цій країні. У 2020-й, ковідний рік, 6 тисяч українців започаткували свою власну справу у Польщі. За словами експертів, разовою допомогою зупинити трудову міграцію та повернути заробітчан не вийде. Потрібно створювати прозорі умови для бізнесу та підтримувати тих, хто прагне розпочати власну справу на батьківщині. Ксенія Барвіненко, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал «Інтер».